Слухайте, просто уявіть на секунду таку річ, що як смерть, наша звичайна біологічна смерть, це взагалі не якесь там божественне покарання. Угу. І зовсім не неминуча доля всього живого, до якої ми звикли, що як це, знаєте, просто такий собі програмний баг. Цікаво. Дефект у нашому інженерному коді, який можна і, за словами певних мислителів, просто необхідно взяти і виправити відповідним патчем. Ого, це надзвичайно радикальний кут зору. Він же, власне, повністю перевертає всі ці тисячолітні традиції змирення з нашою смертністю. Але знаєте що? Що? Саме таку парадигму і пропонує матеріал, який ми сьогодні будемо дуже детально розбирати. Так, ми починаємо наше глибоке дослідження такого монументального і, відверто кажучи, дуже провокативного документа. Він називається «Маніфестом теотехнократії та імморталізму». Тобто філософії фізичного безсмертя. Саме так, його написав автор, який виступає під ім'ям Арій Радослав. І він, зробив щось дійсно неймовірне. Він взяв і зібрав у такий єдиний концептуальний пазл найдавніші міфи людства, глибинний психоаналіз, ідеї космізму і найсучасніші технології – від генного редагування CRISPR до нейроінтерфейсів типу Neuralink. Справжній мікс. Абсолютно. І мета нашого розбору – це проаналізувати цей багатошаровий текст, щоб взагалі зрозуміти бачення автора. Як саме людина має еволюціонувати з цієї звичайної біологічної істоти у безсмертну, як він каже, постлюдину. Але тут, мабуть, одразу варто зробити дуже важливу ремарку для тих, хто слухає наше дослідження. Згодно, давай. Текст, який ми аналізуємо, він містить дуже сміливі філософські, релігійні та езотеричні концепції. Вони реально кидають виклик багатьом нашим звичним уявленням. І наше завдання тут полягає зовсім не в тому, щоб ставати на чийсь бік. Так, ми нічого не пропагуємо. Точно. Ми не підтримуємо ці погляди і не намагаємося їх спростувати. Ми тут просто беремо на себе роль таких собі неупереджених провідників. Наша мета – об'єктивно розкласти по поличках усю механіку цих ідей, щоб кожен дослідник міг самостійно їх осмислити і зробити вже власні висновки. Гаразд, давайте тоді розберемо це з самого фундаменту. Бо термін «теотехнократія», звучить він трохи як назва якоїсь зловісної антиутопічної корпорації з науково-фантастичного фільму. Є таке. Але що він взагалі означає в контексті цього маніфесту? Бо згідно з текстом, людина в її нинішньому вигляді, це зовсім не вінець творіння. Аж ніяк. Це, скоріше, такий собі сирий перехідний матеріал. Правильно я зрозуміла? Абсолютно правильно. І тут текст, власне, спирається на філософію Фрідріха Ніцше. Пам'ятаєте його знамениту концепцію? Про канат? Так. Людина – це канат, натягнутий між твариною і надлюдиною. І автор маніфесту бере цю метафору і доводить її до такого технологічного абсолюту. Тобто біологія тут розглядається не як якийсь фінал нашого існування. Саме так. Біологія – це лише тимчасовий міст. Міст, який ми маємо перейти і просто залишити позаду. Тому оця теотехнократія – це взагалі не про політику чи форму правління державою. А про що тоді? Це філософія наступного етапу еволюції. Дивіться, тео тут уособлює вищий божественний розум, такий чистий інтелект. А техно – це досконалі, безсмертні інструменти, через які цей інтелект взаємодіє з матеріальним світом. Знаєш, мені на думку спадає така аналогія. Тобто людина зараз – це ніби така біологічна гусениця. Чудове порівняння. І сенс нашого розвитку полягає не в тому, щоб за допомогою якихось там дієт чи спортзалу стати, найздоровішою гусеницею у світі. Точно, бо ти все одно залишишся гусеницею. Саме так. Мета в тому, щоб побудувати навколо себе такий надміцний, високотехнологічний кокон. І у цей кокон і є оте техно. А всередині цього кокона має керувати чистий розум – це тео. І завдяки цього ми ніби перетворюємося на безсмертного променистого метелика. І це, до речі, дуже перегукується з ідеями космістів, яких текст часто згадує. Так, наприклад, Костянтина Ціолковського. Правильно, він же якраз і писав про перехід людства у променисту форму чистої енергії. А ще згадується Володимир Вернадський з його концепцією ноосфери, де людська думка стає, реальною геологічною силою. Так, я це читала, але у мене виникає таке базове питання. Чому ми взагалі маємо боротися з нашою біологією? Навіщо? Чому б просто не жити своїм життям, радіти кожному дню і так далі?
А ось тут ми підходимо до фізики. Тому що біологічне життя, якщо його залишити на призволяще, воно стає заручником другого закону термодинаміки. Ой, нагадайте, це про що? Це закон, сформульований Рудольфом Клаузіусом. Він говорить про неминуче зростання ентропії. Тобто хаосу. Саме так. Ентропія – це міра хаосу. Будь-яка закрита система прагне до розпаду. Гори руйнуються, зірки вистигають, клітини нашого організму старіють і врешті-решт вмирають. Сумно звучить? Так, але текст бере за основу ідеї фізика Ервіна Шродінгера. Він розглядав життя і розум як таку собі негантропію. Негантропію? Тобто негативну ентропію? Так, це єдина сила у всесвіті, яка здатна локально зменшувати хаос і створювати порядок. А, я зрозуміла. Тобто виходить, що боротьба зі смертю в межах цієї філософії – це, не просто якийсь егоїстичний людський страх зникнути назавжди. Ні, взагалі ні. Це буквально наш космічний обов'язок, як розумних істот, навести лад у всьому цьому хаосі матерії? Точно. Це наша місія. Але почекай, якщо смерть – це просто така інженерна проблема, чому ми не можемо, взяти і застосувати всі наші ресурси прямо зараз? Розробити технології, влити туди мільярди доларів і закінчити з цим? О, і маніфест дає на це питання вкрай категоричну відповідь. Так. Він стверджує, що зовнішня, оця суто технологічна еволюція є абсолютно неможливою без радикальної внутрішньої деконструкції. Внутрішньою, тобто психологічною. Так, якщо ми просто візьмемо сучасну людину з усіма її агресивними інстинктами, страхами, заздрістю і дамо їй у руки реальні інструменти безсмертя, ми отримаємо катастрофу. ми отримаємо просто вічну війну. Це буде не еволюційний стрибок, а кінець всього. Тому текст несподівано занурюється у стародавні містичні вчення. Але, що важливо, він розглядає їх не як релігію в нашому звичному розумінні, А якщо? як давню систему перепрограмування людської психіки. І ось тут стає дійсно цікаво цей перехід від зовнішнього до внутрішнього. Тому що текст дуже детально аналізує герметизм. Угу. Зокрема, їхній ключовий трактат «Поймандер». Так. І, знаєте, він там подається майже як така собі екзистенціальна психотерапія. Там Поймандер, тобто вищий розум, він ніби закликає людину прокинутися від ілюзій, відмовитися від цих усіх базових тваринних пристрастей. І автор дуже круто це пов'язує з сучасною психологією. Саме так. Він порівнює цей голос вищого розуму з концепцією самості за Карлом Юнгом або з над'я за Фрейдом. Тобто це такий голос нашої внутрішньої істинної сутності. Так, який намагається хоч якось пробитися крізь увесь цей шум наших гормонів та інстинктів. Угу, абсолютно. І ця логіка, до речі, продовжується, коли автор торкається навіть християнських образів. Це дуже незвично читати. Чому? Бо Євангеліє інтерпретується не як набір якихось історичних фактів чи там чудес, А як? а як глибока універсальна психодрама. І ця драма розгортається буквально всередині людської свідомості. Тобто Христос тут виступає як архетип отого цілісного ідеального «я». Ага, але почекай, якщо Христос – це лише символ внутрішнього ідеального «я», як тоді автор пояснює його розп'яття і воскресіння? Це ж ключові моменти? О, вони трактуються як така потужна метафора болісного хірургічного видалення нашого старого роздутого его. Ого! Хірургічного видалення? Так, дивіться, щоб оця нова, вища свідомість народилася, стара особистість має померти. Та особистість, що повністю залежить від біологічних страхів, від бажання домінувати над іншими, від тваринних рефлексів. Вона має бути буквально знищена на хресті внутрішньої трансформації. Угу. І тільки після цієї, смерті его можливе справжнє воскресіння в новій повністю очищеній формі. Знаєш, це дуже щільно перегукується з тим, як маніфест описує гностицизм. Я коли читала, прям бачила ці паралелі. Отак. Гностики там займають важливе місце. Текст взагалі називає гностицизм таким собі інструментом хакерства світобудови. Ха-ха-ха, гарно сказано. Вони ж розробили таку складну систему. Є плерома – це ніби істинна реальність, світло, чистий розум.
і є деміург. Творець матеріального світу. Так, такий собі сліпий архітектор, який створив цей світ просто як матрицю, як систему генерації хибних ілюзій, щоб утримувати наш істинний розум у пастці матерії. І всіма процесами в цій матриці керують так звані архонти. Угу. Але тут мені потрібно твоє роз'яснення, бо архонти в цьому контексті – це що взагалі таке? Це якісь, не знаю, демонічні сутності з рогами і копитами? Ні. І це найголовніше. Автор повністю позбавляє їх усього цього містичного чи релігійного фльору. В його концепції архонти розглядаються виключно як системні програми управління. Програми? Так, це ніби рядки шкідливого коду в нашій свідомості. Це наші культурні норми, соціальні очікування. А головне – це наші автоматичні емоційні реакції, які нам нав'язали суспільство і мільйони років еволюції. Зрозуміло. Тобто, якщо перенести це на звичайне життя, ну от уявіть, що ви стоїте в заторі, так? Хтось вас різко підрізає, і ви миттєво, просто за долі секунди, відчуваєте спалах такої неконтрольованої люті. Так. Або, скажімо, ви відчуваєте глибоку тривогу, бо там не отримали достатньо лайків у соцмережах чи очікуваного схвалення від колег. Знайома ситуація. Так ось, за логікою цього тексту, ці емоції – це не просто якісь наші маленькі людські слабкості. Ні, Це і є ті самі архонти в дії. абсолютно точно. Це просто застарілі програми виживання ще з тваринного світу, які досі продовжують крутитися на нашому нейронному, так би мовити, залізі. І вони нас обмежують. Саме так вони і працюють. І ось тут у мене виникає одне дуже гостре запитання до логіки автора. От дивись. Якщо ми просто проігноруємо це внутрішнє очищення, от заб'ємо на нього, створимо ідеальне кібертіло або якусь технологію завантаження розуму прямо в цифрову хмару, і візьмемо і перенесемо туди нашу нинішню свідомість. Чи не вийде так, що ми разом із собою перенесемо у вічність усі наші ці неврозі, агресію, комплекси? Тобто ми ж буквально озброїмо наших внутрішніх архонтів безсмертям. О, і це викликає вкрай важливе запитання. І, на щастя, автор тексту прямо попереджає саме про це сценарій. Серйозно? Так, він каже, що якщо технологічний стрибок відбудеться ось так без внутрішнього очищення, без цього гностичного пізнання істинної природи реальності, люди не стануть богами. Вони створять демонів. Це моторошно звучить. Це дуже моторошно. Маніфест порівнює штучний інтелект, який може створити таке неочищене людство, із ангромайню. Це з якоїсь міфології. Так, це дух абсолютного руйнування та хаосу із зороастризму. Застереження в тому, що якщо люди просто віддадуть алгоритмам контроль над своїм життям чисто в обмін на комфорт і безпеку, вони перетворяться на таких собі домашніх тварин. Домашніх тварин? Так, у дуже комфортному, безпечному, високотехнологічному вольєрі. Але все ж таки вольєрі. Окей, значить висновок такий. Спочатку ми маємо полагодити свій софт, перш ніж переносити його на вічне залізо. 100%. Що найбільше здивувало в матеріалі, так це те, що автор шукає докази цієї всієї ідеї не тільки в якихось там концепціях майбутнього. А ще й у минулому. Так, у найдавніших текстах. Він вважає давні міфи такими собі кресленнями нездійсненних надій людства. Тобто першими спробами обійти нашу біологію. І приклади там, до речі, дуже промовисті. Пам'ятаєш, з чого там все починається? Зі стародавнього Шумеру, здається. Так. Епос про царя Гільгамеша. Гільгамеш же не просто сидів і мріяв про безсмертя. Він реально здійснив подорож. Дістав із самісінького дна океану магічну квітку омолодження. Точно. Але потім, на зворотньому шляху, він просто вирішив скупатися і заснув на березі. Залишив квітку без нагляду. Приповзла змія, з'їла її і скинула стару шкіру. Омолодилася. Тобто трагедія Гільгамеша полягає зовсім не в тому, що він був якимось там слабким воїном, чи йому не вистачило сміливості. Ні. Його проблема в тому, що він просто не зміг контролювати свої базові біологічні потреби. Том і сон. Так. Його розум програв битву у фізіології. І автор бачить у цьому глибокий шумерський фаталізм, типу «смерть неминуча, бо ми раби свого біологічного тіла».
Слухай, але ж чи пропонували давні культури якесь, технологічне вирішення цієї проблеми, а не просто такий сумний фаталізм? Бо коли текст переходить від Шумеру до стародавнього Єгипту, там же взагалі інший настрій. О, абсолютно інший. Єгипетська цивілізація – це просто еталон такого технологічного оптимізму давнини. Чому ти так кажеш? Тому що вони категорично відмовилися миритися зі зникненням особистості. Їхня книга мертвих, усі ці надзвичайно складні ритуали муміфікації, до речі, за історію Єгипту було створено близько 70 мільйонів мумій. Скільки? 70 мільйонів? Так, і все це розглядається в маніфесті як грандіозна, системна спроба зберегти фізичний субстрат людини. До речі, єгиптяни ж вірили в поля очерету, такий ідеалізований потойбічний світ, де ростуть гігантські колоски пшениці. Ага. І автор інтерпретує це не просто як казку, а як першу записану мрію людства про тераформування та генетичну модифікацію культур. Ну окей, а сама муміфікація розглядається як протокріоніка, так? Саме так. Знаєш, ось тут я маю бути трошки скептичною. Ну серйозно, назвати єгипетський саркофаг стародавнім дата-центром, де люди нібито зберігали своє залізо в очікуванні, що майбутні боги зможуть перезавантажити їхній софт. Звучить зухвало, згоден. Це звучить як відверте натягування якихось модних термінів із Кремнієвої долини на звичайні релігійні забобони. Хіба ні? Як автор взагалі це виправдовує? Ну дивись, автор виправдовує це через намір. Через намір? Так. Він стверджує, що глибинна мотивація єгипетських жерців тоді і сучасних інженерів кріоніки зараз, вона абсолютно ідентична. Ну, продовжуй. Єгиптяни чудово розуміли базовий принцип. Якщо фізичний носій, тобто тіло, повністю розпадеться, то структура особистості буде втрачена назавжди. Логічно. І вони діяли суворо в межах тих технологій, які мали на той момент. Тобто вони використовували смоли, натрій, льон, ну і заклинання. Просто тому, що в них не було рідкого азоту чи технології секвенування ДНК. Тобто вони робили максимум з того, що було доступно. Точно. І маніфест закликає сучасне людство нарешті об'єднати оцю єгипетську жагу до фізичного збереження з нашими реальними інструментами науки. Зрозуміла. До речі, в тексті ще є цікаві натяки на те, що колись, у симу давнину, ця наука вже нібито працювала інакше. Ти про довгожителів? Так. Там згадуються індійські довгожителі Чарандживі з епохи Махабхарата, а ще біблійні патріархи, наприклад, Мафусейл. Який прожив 969 років. Так, або Ной із його 950 роками. Я, відверто кажучи, завжди думала, що це просто така метафора. Або банальна помилка перекладу стародавніх календарів, де місяці рахували як роки. Багато хто так думає. Але автор має зовсім іншу теорію. Яку? Він інтерпретує це так, що старіння і коротка тривалість нашого життя – це просто генетичний обмежувач. Запобіжник такий. Саме так. Запобіжник, який був штучно активований кимось чи чимось, коли людство загрузло в руйнівному гедонізмі. І логіка тут проста. Якщо це механічний запобіжник, Значить, теоретично його можна зламати. Угу. І як приклад людини, яка намагалася здійснити такий злам ще в давнину, наводиться історична постать. Не міфічна, а цілком реальна. Цар Понту Мітрідат VI Євпатор. О! Це неймовірно цікавий персонаж. Так, цей правитель відрізнявся просто феноменальним інтелектом. Він знав, здається, 22 мови. Але найголовніша його фішка в іншому. В отрутах. Точно. Він систематично, роками приймав мікродози найрізноманітніших отрут. Навіщо? Щоб виробити до них абсолютний імунітет. І для автора тексту Мітрідат є таким собі провісником постлюдини. Біохакером давнини. Абсолютно. Він є символом індивіда, який своїм власним розумом і залізною дисципліною нахабно втручається у власні біологічні налаштування і змінює їх під свої потреби. Але ж Мітрідат міг використовувати лише якісь там трави та зміїну отруту. Ну так, що мав, те і використовував. А сьогодні? Сьогодні ми маємо зовсім інші можливості. І від цих стародавніх спроб обманути смерть текст дуже різко переносить нас до інструментів 21-го століття. До сучасного арсеналу, який робить мрію про подолання ентропії, майже реальністю. І ось тут механіка стає дуже конкретною і науковою.
Згадується Рей Курсвейл та його ідея технологічної сингулярності десь у 2045 році. Але більш детально автор фокусується саме на геронтології. На науці про старіння. Так, зокрема на ідеях Обрі Грея та його стратегії, яка називається «Сенс». Розкажи про це детальніше. Обрі Грей пропонує дуже такий прагматичний, суто інженерний підхід до старіння. Він каже, слухайте, нам не потрібно розгадувати всі там філософські таємниці життя. Ми маємо просто розглядати тіло як машину. Як автомобіль. Так, з часом у будь-якій машині накопичуються пошкодження. І він виділив 7 основних типів клітинних ушкоджень. Наприклад? Наприклад, накопичення внутрішньоклітинного сміття, або втрата еластичності тканин, мутації мітохондрій. І його ідея полягає в тому, що якщо ми створимо інструменти для періодичного ремонту і очищення від цих 7 факторів, То ми зможемо підтримувати організм у стані молодості нескінченно довго. саме так, просто робимо регулярне техобслуговування. А знаєш, ще далі в цьому напрямку пішов біолог Девід Синклер з його роботами з епігенетичного омолодження. І те, як він це пояснює, це просто перевертає уявлення про старіння. Розкажи. Синклер довів, що абсолютно кожна стара клітина в нашому тілі все ще містить ідеальну, непошкоджену резервну копію молодої ДНК. Тобто код не зникає. Не зникає. Проблема в іншому, в епігеномі. Це така система, яка ніби вказує клітині, які саме гени їй читати. І з віком клітини просто втрачають здатність зчитувати правильну інформацію. Ага. Мені дуже подобається його метафора. Це як старий музичний компакт-диск. Музика на ньому нікуди не зникла, вона там є. Але сам диск настільки подряпаний, що лазер просто скаче і видає лише шум замість мелодії. Це дуже влучна метафора. І що найважливіше в роботах Сінклера, він практично довів, що ці подряпини можна відполірувати. Серйозно? На практиці? Так. У 2020 році його лабораторія використала спеціальні білки, так звані фактори Яманаки. Ага, чула про такі. І вони використали їх, щоб буквально скинути епігенетичні налаштування в клітинах ока старих мишей. Вони змусили ці клітини знову правильно прочитати свій початковий код. І знаєш що? Що? Сліпі старі миші знову почали бачити. Ого! Це ж означає? Це доводить, що старіння – це повністю оборотний процес. Це просто фантастика! Але щоб проводити такі точні маніпуляції з генами, нам же потрібні відповідні інструменти редагування. Звісно. І тут на сцену виходить CRISPR-Cas9. Так, це технологія, яку відкрили Дженніфер Доудна та Еммануель Шарпантьє. Вона працює буквально як оця функція «знайти і замінити» у звичайному текстовому редакторі. Дуже зручно. Так. Вона дозволяє науковцям точно вирізати дефектні ділянки ДНК і вставляти здорові. Але тут є нюанс. Щоб взагалі зрозуміти, куди саме вставляти цей код і які будуть наслідки, потрібні якісь просто колосальні обчислювальні потужності. І для цього автор долучає до загальної картини квантові комп'ютери. О, це цікаво. Дивись, звичайний комп'ютер рахує послідовно, один за одним. Але квантові системи, такі як, наприклад, процесор Sycamore від Google, вони обробляють інформацію одночасно в багатьох станах. Це та сама квантова суперпозиція. Так. Це дозволяє їм буквально за лічені секунди моделювати такі складні хімічні реакції та структуру білків, на що у звичайних суперкомп'ютерів пішли б тисячоліття. Це ключ до створення персоналізованих ліків від старіння прямо на молекулярному рівні. Клас! І врешті-решт, щоб якось об'єднати цей наш оновлений біологічний носій із цими потужними обчислювальними системами, текст згадує нейроінтерфейси. Neuralink Ілона Маска, так. Так, він наводиться як приклад. Коли першому пацієнту Ноланду Арбо успішно імплантували цей чип у мозок, він же зміг керувати комп'ютерним курсором просто силою думки. Це вражає. І згідно з маніфестом, це не просто якась там медична допомога для паралізованих людей. Це найперший крок до виходу нашої свідомості за межі черепної коробки. Угу. Автор взагалі пов'язує цей технологічний вибух із переходом до цивілізації першого типу за шкалою Кардашова.
Нагадайте мені, що це взагалі означає на практиці? Шкала Кардашова вимірює рівень розвитку цивілізації за обсягом енергії, який вона здатна приборкати і використати. Так. Цивілізація першого типу здатна контролювати та використовувати всю доступну енергію своєї планети, тобто сонячну, геотермальну, енергію океанів – усе. І маніфест стверджує, що тільки маючи такий колосальний глобальний масштаб ресурсів, ми зможемо остаточно подолати закон ентропії. Отже, що все це означає в підсумку? Ми зараз обговорили квантові комп'ютери, генне редагування, нейроінтерфейси. Так. Але якщо ми просто візьмемо і застосуємо все це, чи не зведеться вся ця грандіозна космічна еволюція просто до того, що величезний натовп людей буде сидіти в ідеальних безсмертних тілах, підключених до якогось там мета-всесвіту, і безкінечно довго розважатися і споживати контент? Де тут висока мета? О, і що тут по-справжньому захоплює в матеріалі, так це те, як автор розставляє пріоритети. Ну-ну. Усі ці технології, про які ми говорили, це лише засіб пересування. Ти то як автомобіль. Саме так, це дуже потужний автомобіль, але ж найкрутіший автомобіль абсолютно даремний і навіть смертельно небезпечний, якщо за кермом сидить сліпий, п'яний або безвідповідальний водій. Розумію. І таким водієм зараз є наш нинішній неочищений розум. Оті самі архонти, про яких ми згадували. Точно. Фізичне безсмертя потрібне автору не для того, щоб ми вічно насолоджувалися якимись земними радощами чи грали у відеоігри. Воно потрібне виключно як ресурс часу. Часу для чого? Час необхідний людині, щоб стати активним творцем, щоб підкорити сонячну систему і виконати ту саму спільну справу зберегти свідомість і впорядкувати хаос у масштабах усього Всесвіту. Вау! Це підводить нас до фінального підсумку. Згідно з текстом, еволюція ніби привела нас до самого краю безодни, де нам усім доведеться зробити вибір. І автор використовує для цього стану дуже потужну метафору. Він називає це «міст Чинват». Що це за міст? Це із зороастрійської міфології. Це міст, який душі повинні перейти після смерті. Фішка в тому, що для праведників він широкий і безпечний. А для грішників? А для тих, хто жив у брехні, він раптово звужується до товщини леза бритви. І вони просто падають у прірву. Ох! І людство зараз стоїть саме на такому мості. Точка неповернення. З одного боку, нам пропонується шлях найменшого спротиву. Це пасивне споживання емоцій, гортання соціальних мереж, залежність від дофаміну і така собі наївна віра в те, що нас прийде і врятує штучний інтелект. Але цей шлях веде в прірву. Так, він веде до неминучої деградації та остаточної перемоги ентропії. А з іншого боку, є шлях титанічного вольового зусилля. Він вимагає подолати цих внутрішніх архонтів, опанувати найскладніші технології та перетворитися на безсмертних архітекторів реальності. Знаєш, для дослідника, який нас зараз слухає, людина, яка постійно шукає нові ідеї, занурюється в наукові та філософські концепції, цей текст пропонує просто неймовірно амбітну перспективу. Згоден на всі 100. Здобуття знань тут – це взагалі не просто спосіб розширити свій кругозір. Це не підготовка до якогось іспиту чи інструмент для кар'єрного росту. Ні, ставки набагато вищі. Накопичення знань розглядається як фундаментальний механізм боротьби з розпадом Всесвіту. Це найвища мета інтелекту. І наостанок, якщо повернутися до тієї ідеї, з якої ми взагалі починали сьогодні. Про смерть як баг? Так, якщо смерть – це просто інженерний баг, який наука рано чи пізно точно виправить, що тоді станеться з нашим сприйняттям часу? Оце дійсно глибоке питання. Якщо попереду у нас буквально вічність, чи зникне наша мотивація діяти прямо сьогодні? Адже будь-яку справу можна буде відкласти на століття чи 2. Прокрастинація довжиною у вічність. Саме так. Чи, можливо, навпаки? Усвідомлення того, що наш горизонт планування більше не обмежений якимись жалюгідними кількома десятиліттями, можливо, це звільнить нас від страху. І дозволить розпочинати дійсно грандіозні проєкти. Проекти здатні змінити цілі зоряні системи. Знаєте, це питання, яке просто перевертає свідомість. І це те, над чим усім нам дійсно варто подумати.